Пасажирів українських внутрішніх авіаліній більше не годуватимуть під час польотів. Про це заявили три перевізники, які контролюють більшість ринку. У 2009-му перевізники уже знайшли спосіб зекономити. Під час польоту відмовилися розносити спиртне. Досі люди могли розраховувати на сендвічі, гарячі та прохолодні напої, які стюардеси роздавали під час рейсу. Так, авіакомпанії відреагували на вимогу антимонопольного комітету знизити вартість квитків у літаках.